Справа, справа он. Самолет летит на скорости быстро едущего автомобиля. Выполняется вираж. Справа. Бать Маруся, раз, два, три калина чорня, моя дівчина в саду ягоду брала. Маруся, раз, два, три калина чорня, моя дівчина в саду ягоду брала. Копа-копа, крізиченьку, то лише вову саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Вийшла дівчинонька, саме живи воду брать, а за нею козаченько веде коня на пувань. Маруся, раз, два, три калина чорня, моя дівчина саме ягодка. Проси, проси, піти речко, вона йому не дала. Бездень вона йому не дала. Oh, well, I'm Charlie Beecham, and this is Lee Cool and Jeb Stewart. We were on Operation Frantic 50 years ago. 50 років тому. Минає 50-й повоєнний рік. На Полтавському аеродромі знову американські літаки. У американців є давній звичай давати літакам якесь власне ім'я. Це був ніби ангел-хранитель. Hooper man. Yes. It was on both sides of the nose, and it was... З двох сторон на носу самолета була така емблемка. What does it mean? The little cartoon character here was a dumb guy. Это герой одного из мультфильмов. He couldn't do anything right. Он ничего не мог сделать правильно, как надо было. Then one night he и однажды ночью ему приснилось, что он стал суперменом и мог делать все, что угодно. Да? Yes, мы тоже решили, что мы можем делать все, что угодно, что нет проблем для нас никаких. I was 22 years old. Ему было 22. How old? I was 26. 26. 25. Свято, ювілей операції «Френтік». На урочистості зібралися полтавці, прибули учасники тих подій, льотчики-ветерани з країн СНД, з Америки,
молоді пілоти сучасних військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Півстоліття тому тут розпочалися човникові рейди американських бомбардувальників під кодовою назвою «Френтік» – «Шалений». Літаючі фортеці після атакування ворожих об'єктів приземлялися на аеродромах Полтавщини для технічного обслуговування відпочинку. І звідси знову в бій. Віце-прем'єр-міністр України Іван Курас оголосив привітання президента України. Мені дуже приємно привітати всіх вас з пам'ятною для нас і особливо для ветеранів війни подією, відзначенням піввікового ювілею мужньої операції «Френтік», яка стала результатом спільних дій Збройних сил наших держав проти німецько-фашистських загарбників у роки Другої світової війни. Впевнений, що ця історична за своїм значенням подія знайде своє належне місце в історії наших народів, які прагнуть сьогодні до утвердження загальносвітового миру в ім'я майбутніх поколінь. Бажаю всім учасникам святкувань операції «Френтік» міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у справі поглиблення і зміцнення дружніх стосунків між нашими країнами і народами. Президент України Леонід Кучма. Лист президента США зачитав військовий аташе посольства Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Шеркус. I am pleased to congratulate the Ukrainian, American and Russian airmen. Я радий привітати українських, американських та російських військових льотчиків, що 50 років тому participated in the difficult air campaign over Europe 50 years ago. 50 років тому приймали участь у складних військово-повітряних операціях і посадили свої літаки. And landed their planes in Poltava. І посадили свої літаки під Полтавою. On this 50th anniversary of Poltava, в день 50-ї річниці цих подій ми визнаємо героїзм тих людей, які боролись та віддали своє життя під час операції «Франтик». Бажаю всього найкращого всім учасникам цієї пам'ятної річниці. Підписано Білл Клінтон, президент Сполучених Штатів Америки. So I'd also like to add for myself, Slava Ukraini. Have
remember the small things more than we do the big things. Іноді маленькі дрібнички запам'ятовуються краще, ніж якісь великі події. And in the first chow hall that we had, in the first chow line, they served fresh potatoes. Коли вони приземлились, це було літо, це було 2 червня. І молода свіжа картопля. Я відчуваю цей смак тієї свіжої картоплі все своє життя. Ми прийшли на річку купатися, і, звичайно, ми розділись зовсім. Купаємося, плаваємо, і раптом чуємо хіхікання. Піднімаємо очі і бачимо, на тому березі дівчата перуть білизну. Сьогодні вони іскали, он знайшов це місце на берегу річки Харол, де пройшов цей епізод, і навіть сфотографував його. А нравились в наші дівчата? Did you like our girls? Yes. Да. We said, always like Ukraine girls are beautiful girls. Не всі дожили до світлого дня перемоги. Трагедія сталася в ніч на 22 червня 1944 року. 80 юнкерсів і хейнкелів вщент розбомбили спочатку аеродром під Полтавою, а потім Миргородський і Пирятинський. Всі післявоєнні роки свято зберігає пам'ять про ті трагічні події полтавчанин Дмитро Кальний. Ми пригласили вас сьогодні за тим, we invited you to come here, щоб склонити свої голови перед світлою пам'яттю цих мальчиків і дівчатки і всіх інших, які лежать в інших могилах. І щоб ще раз сказати, давайте робити все залежне від нас, щоб не гибли люди. Я медицинский работник. Все время была на аэродроме. И все, кто здесь лежит в могиле, я в тех знала. She was at the end. Был старшина у нас роты Петров, Петр Петрович, Надя Бурмасова. Ну, если уже так всех, можно сказать, забыла. Но всех я их знала. Спасибо. Помяните, пожалуйста. Конечно. Светлую память. Чуть-чуть. Не надо, хватит. You may pour that on the grave. You may pour on the grave. Он может перейти. Pour it on the grave. Yeah. Touch it. Говорят, это американцы приехали. Вот мы ж пацанами бегаем, у нас тут человек 5. Они смеются, такие добрые нам. Потом гостинцы понадавали, хлеба. Мы ж тогда, это ж было время города. Нет, в Европе было. Та мені десь було годіку 8, так от, і 35, так, ну, вважати ось яку. От, і я їм так, і я, і ще ребята всі, і вони дуже нас, і конфети там все гощали, от, привітували, і уїхали. От, ми подождали, їм помахали, що вони такі любезно нам теж поулибалися, всі молоді ребята такі були. От, мені як от їх зараз і глянула, думаю, хоча б, ну, якийсь сюди час. Тут 14 чоловік і дівчат четверо. Підписи. 4 дівчатки було. 13. А там двоє дівчат на тій могилі. Це вже з аеродрому? Да. А льотчики що ж? А, о! Це льотчик. Так ніхто за їх не вспоминає. Так, он там був рибаком. А мені було 12 років, як отож їх побомбили. Отих же ж зенітчиків. Так там люди добрі, ви якби глянули, що було.
отам ручечка, отам ножечка лежить, то там кишки тяглися, отам голова. І дівчата, і хлопці, і їх ото в ящики, Тут бомбить, а на кладовищі. Поскидали в ящики, ото сюди возили, так як то м'ясо. Нітки, і ото сюди в ці братські. Ну, вони говорять, що 27 чоловік, ну, тут більше 40, мені кажуть. Ото де сирінь, оце була обща могила, ото тільки її не, ото не розробили її. А воно, оце де, оце, оформили, оце де, оце вони зробили, ото порядочок, да? І оце вона ж по сирінь. Оце вона одна братська могила. Отам вони лежать, там ще дівчата, хлопці молоді, отам вони все. Це літак був мені подарований сином одного з військових льотчиків, який був льотчиком якраз в той час, коли ми прилетіли з місією в Миргород. Як знак подяки того, що цей літак врятував йому життя. And it was called the Air Cobra. Cobra is a snake, you know, like the snake. Це літак Аерокобра P-39. Think that much different. We couldn't speak their language and they couldn't speak ours. Ми не знали їхньої мови, вони не знали нашої мови, але ми знаходили спосіб спілкування. Це були і жести, і міміка. Це було все, ну, і коли людина хоче, щоб її зрозуміли, вона завжди знайде шлях для цього порозуміння. Що ми і робили? Цього було проведено 7 операцій «Френтік». Це 2207 бойових вильотів. Про них у зведеннях Совінформбюро не говорилося. Когда вы будете в Пентагоне, вы сможете это. Так точно. Отлично, спасибо. Так. Жители города Полтавы нашли канистру вашу, американскую, которой заправляли самолеты, ваши самолеты, да. Она пролежала здесь 50 лет. 42 год. Заправляли самолеты ваши. Успехов вам, здоровья. И приезжайте. Не надо.